Давайте. Так, добрий день, наші улюблені студенти. Значить, сьогодні ми продовжимо запис практичних занять з Оксаною Валентинівною. І сьогодні у нас практичне заняття номер 3. Так, я камеру виключаю, щоб не тягло, і включаю файл. І так, значить, сьогодні у нас практичне заняття номер 3 – системи лінійних однорідних рівнянь. Все, поїхали. І так, значить, у нас сьогодні... А у нас сьогодні усього дві задачі з сьома прикладами. Найлюбіме. Да, сподіваємося, що спораємось дуже швидко. І так, розв'язати методом Гаусса систему лінійних однорідних рівнянь, знайти їх фундаментальну систему розв'язки. І так, перше, що ми маємо робити, це от у нас приклад А. Значить, нашу систему записуємо у вигляді розширеної матриці. Я вже казав, здається, раніше, що розширена матриця ми пишемо для того, щоб, ну, по-перше, зекономити місце, нашу пасту, там ще що-небудь, і для того, щоб насправді воно структуровано бачити, воно так краще видно, найосновніше, що нам потрібно. Да? Нам потрібні коефіцієнти. Наш ступчик вільних членів рівні нулю, значить, така система називається. Ну, якщо урівняння, от перше рівняння, да, давайте розглянемо. Перше рівняння вільний член рівний нулю, значить, це у нас однорідне рівняння без вільного члена. Да? Значить, якщо у нас система, яка складається з таких однорідних рівнянь лінійних, то вона називається системою лінійних однорідних рівнянь. Значить, про систему лінійних однорідних рівнянь нагадую, що кожна система лінійних однорідних рівнянь, вона завжди має розв'язок. І це нульовий розв'язок, да? Тобто всі змінні складаються з нулів. Отже, принципово про систему лінійних однорідних рівнянь залишається відкритим питання лише одне. Визначена вона чи не визначена? Тобто вона має єдиний розв'язок або вона має декілька розв'язків, да? Тобто не єдиний розв'язок. Якщо єдиний розв'язок, то це оцей нульовий. Якщо розв'язок, якщо вона не визначена, то вона обов'язково має не нульові розв'язки. Ну і конкретно про цю систему, от про цю нашу систему, що ми можемо одразу сказати? Визначена вона буде чи не визначена? Ну, очевидь, вона є невизначеною. Чому? Тому що, якщо ми будемо її розв'язувати методом Гаусса, то у нас обов'язково одна змінна, наприклад, третя, перейде в праву частину у вигляді параметра. А це означає, що вона буде набувати будь-яких значень, зокрема, буде хоча б один не нульовий розв'язок. Буде хоча б один не нульовий розв'язок. Так, прошу пробачення, у нас була технічна затримка, і значить, якщо останнє, на чому ми зупинилися, що ця система має розв'язок, да, вона сумісна, але не визначена, тому що у нас обов'язково буде вільна змінна. Тобто, насправді, аналіз конкретно цієї системи лінійних однорідних рівнянь на цьому завершується. Значить, нам треба далі розв'язати. Отже, розв'язуємо методом Гаусса. Тобто робимо нулі під головною діагоналлю. Але, знову ж таки, дивимося, ось тут у нас на місці 1,1 стоїть трійка. Якщо ми будемо тут робити одиницю, то ми, тут стоїть шістка, да, значить одиницю ніяк інакше, ніж другим елементарним перетворенням, ми тут не зробимо. Тобто шляхом домножання на 1/3. Але домножаючи на 1/3, у нас обов'язково з'являться дроби. Я вже казав, що я особисто людина лінива, і з дробами працювати я не хочу. Тому я хочу оминути цю ситуацію з дробами, і я дивлюся, ось у мене в першому рядку є все ж таки одиниця. Ось вона, ну взагалі, десь в цій матриці є одиниця, ось вона, да, в цій розширеній матриці. І я буду брати за базисну змінну саме третю змінну.
Тому що тут вже стоїть одиниця, мені не треба робити одиницю. Далі, тому я роблю 0 під цією одиницею замість цієї трійки. Тобто я перший рядок множу на мінус 3, додаю до другого і маю ось таке, да? Значить, таку матрицю. Тепер за другу базисну змінну я, ну, можна що зробити? Можна одразу зробити нулі, наприклад, на цією двійкою або на цією мінус трійкою. От я роблю, значить, другий рядок множу на одиницю. Одиницю ми напишемо, додаю до першого. Да? Тобто просто другий рядок додаю до першого, отримую ось. І ще, значить, знову ж таки, можна робити одиницю на місці мінус 3, можна робити одиницю на місці 2. Але якщо обирати серед дробів, то дріб одна друга виглядає краще, ніж дріб одна третя. Ну, як на мене. Бо на два ділиться якось просто, а от на три вже починаються якісь моменти. Да? Значить, тому краще за все, якщо знову ж таки обрати між дробів, то краще обрати дріб одна друга. Тому я обираю цей елемент за базисний, отже, ми отримали одиничну матрицю. Вона насправді тут написана не в такій формі, як хотілося, але шляхом перейменування змінних, чого ми робити не будемо, ми можемо легко отримати нашу одиничну матрицю з базисними змінними x2 і x3. І тепер виписуємо цю розширену матрицю, записуємо у вигляді системи лінійних рівнянь. Да? Значить, перше рівняння – це x3 дорівнює 0, тому що у нас більше тут ніяких змінних нема. А друге рівняння – це мінус, значить, мінус 3 других. Ми легко і просто перевели в десятковий дріб. Значить, мінус 1,5 x1 плюс x2. Значить, x2 і x3 – це у нас базисні змінні. Тобто вони чомусь дорівнюють, так? А x1 – це вільна змінна, і вона набуває будь-яких дійсних значень. Це дійсна змінна, вона набуває вільна змінна, вона набуває будь-яких дійсних значень. І тепер фундаментальна система розв'язків. Значить, ми маємо кожній вільній змінній по черзі надати, за правилом, надати значення 1, а решта вільним невідомим надати значення 0. Значить, у нас одна вільна змінна, і ми її маємо надати значення 1. Значить, якщо ми надаємо значення 1, то ми отримаємо 1, 1,5, 0. Але, знову ж таки, це не обов'язково, що одиниця. Тому що далі ми будемо вивчати таке поняття, як лінійна залежність, лінійна незалежність. І по факту система, фундаментальна система розв'язків – це є лінійно-незалежна система розв'язків, система лінійних однорідних рівнянь. І нам байдуже, яка вона буде, чи буде там одиниця, чи не буде там одиниця. Тому ми можемо замість x1 взяти, для того, щоб уникнути дробів, ми можемо взяти не одиницю, а двійку. І тоді ми отримаємо ось цей фундаментальний розв'язок. 2, 3, 0. Так, які є питання з цього приводу? Немає. Немає, добре. Тоді переходимо далі до прикладу Б. Ось наш приклад Б. Значить, так само ми записуємо у вигляді розширеної матриці. Значить, ось ми записали у вигляді розширеної матриці. Да? Значить, тут у нас стоїть одиничка, все стандартно. Робимо нулі під цією одиничкою. Тобто ось у нас одна сходинка. Да? Далі можна що зробити? Можна, щоб полегшити собі життя, ось у нас одиниця, робимо нулі в її стовпчику, помножаючи третій рядок на мінус 2, додаючи до другого, до першого і другого рівняння, да, і потім одиницю ставимо на, в другому рядку. Да. І ось наша ступінчаста матриця, значить, для тих, хто ще не побачив, ось ми провели. Да? А, до речі, я забувся, тут так само ми могли з самого початку провести аналіз, значить, тут кількість рівнянь менше, ніж кількість невідомих. Значить, обов'язково одна невідома у нас буде, як мінімум одна, да? Буде зайвою в тому плані, що вона не буде базисною, вона буде набувати довільних значень. А отже, ця система лінійних однорідних рівнянь, вона завжди є сумісною, а конкретно в цьому випадку вона буде невизначеною. Тобто вона буде мати
не нульові розв'язки. А ще чи дійсно ми бачимо, от ми зробили сходинки, і їх виявилося дві. Значить, що в звичайній матриці, що в розширеній, тому що стовпчик вільних членів складається з нуля. Да, значить, два менше за 4. Тобто у нас виходить, що 4 мінус 2 буде 2 вільних змінних. Так, є питання? Нема. Немає. Значить, ось ми вже одразу зробили, що у нас тут ось, ну, от як міг, оце одинична матриця, да, 1, 0, 0, 1. Значить, базисні змінні перша і друга. Ось ми записали у вигляді системи, ну, у вигляді рівнянь, так, базисні змінні залишаємо зліва, вільні невідомі переносимо в праву частину. І ось наша відповідь. Значить, x1 дорівнює 7, x3 мінус 3, x4, x2 дорівнює мінус 4, x3 плюс x4. x3, x4 належить r, множині дійсних чисел. Значить, так ми позначаємо, що це у нас вільні змінні, тобто вони можуть набувати до вільного значення. А що це ми розв'язали. І тепер знайдемо фундаментальну систему розв'язків. Значить, на цьому прикладі ми подивимось два способи знаходження. По факту, перший спосіб – це за означенням, і другий спосіб – за правилом. За тим правилом, який ми проговорили, коли показували приклад А. Наш перший спосіб за означенням, в чому полягає значення? Що фундаментальна система розв'язків – це така система розв'язків, що система лінійних однорідних рівнянь, що будь-який інший розв'язок є її лінійною комбінацією, причому він визначається, представляється через цю систему однозначно. І оце слово «однозначно» воно дуже важливе. І знову ж таки, про це все ми будемо говорити в цьому семестрі, але трошки пізніше. Але зараз, як це ми можемо використати для знаходження фундаментальної системи розв'язків. Значить, нехай ми беремо абстрактно, от якийсь x1, x2, x3, x4, довільний розв'язок нашої системи лінійних однорідних рівнянь. Ну, тут система лінійних рівнянь, вона ж система лінійних однорідних рівнянь. Значить, і ось ми записали цей розв'язок. Через, по факту, це що таке? Це чотиривимірні вектори. Да? Значить, тепер у нас є розв'язок системи Освін, і ми координати x1 і x2 базисні змінні підставляємо ось сюди. Тобто ось ми підставили розв'язок, да? x1 – це 7, x3 – мінус 3, x4, x2 – це мінус 4, x3 – плюс x4, x3 і x4. Тобто нема підставляти нічого лише замість вільних змінних. І тепер ми маємо зробити таку процедуру – відокремити змінні. Да? Значить, ми пам'ятаємо ще зі школи, що для того, щоб знайти суму векторів, треба ну, сума векторів, заданих своїми координатами. Да? Значить, треба знайти суму відповідних координат. І для того, щоб помножити якийсь вектор на число, треба кожну координату вектора помножити на це число. Правильно? Так було? Так. Значить, а ми тепер робимо все з точністю до навпаки. Да? От, тобто у нас є те, що ми отримали після того, як ми помножили і додали, а ми маємо тепер його розділити. Значить, спочатку розділяємо по змінних, виписуємо все зі змінною x3, потім все зі змінною x4. І зрозуміло, наприклад, якщо ось четверта координата x4, там немає x3, то тоді тут ми пишемо 0. Тому що коефіцієнт, який тут стоїть біля x3, він дорівнює 0. Ну і так само коефіцієнт тут, який стоїть біля х4, він також дорівнює нулю. Тому ось тут у нас з'являється нуль. Значить, ось ми розділили змінні, а тепер виносимо змінні за дужки. Да? Значить, ми маємо х3 з першого вектора і х4 з другого. Так от, те, що залишилось, оцей вектор і оцей вектор, це і будуть наші вектори з фундаментальної системи розв'язків. Да? 7, мінус 4, 1, 0.
перший вектор, і другий вектор – мінус 3, 1, 0. Які є питання з цього приводу? Немає. Немає. І другий спосіб. Наш другий спосіб – це, так як ми казали, за правилом, що для того, щоб значить, скористаємось правилом, що до фундаментальної системи розв'язків, системи лінійних однорідних рівнянь входить стільки розв'язків, скільки є вільних змінних в розв'язку. Що у нас вільних змінних скільки? Дві. Х3 і Х4. Да? Ну, от тут збігається, да? Два розв'язки, F1 і F2. Значить, при цьому для знаходження однієї з усіх можливих, однієї, значить, це ну, по факту важливо. Однієї з усіх можливих. Їх насправді безліч таких фундаментальних систем розв'язків, але нам потрібно знайти хоча б одну. Значить, для знаходження однієї з усіх можливих фундаментальних систем розв'язків кожній вільній зміні по черзі надають значення 1, а решті вільних невідомих – значення 0. Значить, дивіться, що у нас є. Ну, насправді, давайте я, можливо, зроблю таким чином. Я зроблю, як ми зазвичай робимо на дошці. На дошці ми будемо робити таким чином. Спочатку ми пишемо заготовку. Значить, у нас, ось ми дивимося сюди, так? Ось наш розв'язок. Значить, у нас скільки вільних невідомих? Дві, да? F1. Точніше, дві вільних невідомих, х3, х4, значить, чому відповідає два розв'язки фундаментальної системи розв'язків, F1 і F2. Значить, і робимо заготовочку. Раз, два, три, чотири, на чотири координати. Раз, два, три, і чотири закрили дужку. І тепер, за правилом, кожній вільній змінні по черзі надають значення 1. Значить, перша вільна зміна, тобто, по факту, дивіться, ми тут... Оце відповідає х1, отут відповідає х2, ось тут відповідає х3, і ось тут відповідає х4. Наші перші вільні змінні – це х3, ми надаємо значення 1. Решта вільним невідомим надаємо значення 0, тобто х4 надаємо значення 0. І тепер підставляємо х3, 1, х4, 0, підставляємо в нашу систему. Якщо х3, 1, х4, 0, то х1 буде дорівнювати, вочевидь, 7. Значить, якщо х3 дорівнює 1, х4 дорівнює 0, то х2 буде дорівнювати мінус... Мінус 4. Мінус 4. Тепер, знову ж таки, правило каже, кожні вільні змінні по черзі. Значить, перші вільні змінні х3 ми надали значення 1, наступна вільна змінна у нас х4. Значить, їй надаємо значення 1, решта вільним невідомим. Це наше х3 надаємо значення 0. І тепер підставляємо х3, х4 в наш розв'язок. Значить, х3 – 0, х4 – 1. Значить, х1 буде дорівнювати мінус 3. Х3 – 0, х4 – 1. Значить, х2 у нас буде дорівнювати 1. Ось ми знайшли фундаментальну систему розв'язків. Другий спосіб. Ну і оцей другий спосіб ми частіше за все і будемо використовувати. Тобто ось через це правило. Значить, причому, знову ж таки, насправді ми можемо тут брати не лише одиниці, а, наприклад, двійки. Да? Тобто ми можемо надавати значення 2 і 0. Ну, все це ми зрозуміємо трошки пізніше, знову ж таки, кажу, коли ми будемо розглядати лінійно-залежні, лінійно-незалежні системи векторів. Поки нам треба запам'ятати ось це правило. Врешті-решт можна обмежитись одиницями і нулями, навіть якщо там будуть з'являтися дроби, ми мужні, сильні, ми їх переживемо. Так, з цього приводу є питання? Нема. Немає. Все тоді, значить, я... очищую і продовжуємо рухатись далі. Значить, приклад С. Ну, тут насправді далі стає все легко, просто зрозуміло. Значить, знову ж таки, у нас система розмірності 2 на 5. Значить, два рівняння, 5 невідомих. Вочевидь, оскільки це система лінійних однорідних рівнянь, однорідні ми бачимо звідки, оскільки вільні члени у нас всі рівні нулю, да? Значить, це система лінійних однорідних рівнянь. Нагадуємо, що система лінійних однорідних рівнянь, вона завжди є сумісною,
А отже, з точки зору аналізу, у нас залишається знайти відповідь на ще на одне питання: визначена вона чи не визначена? Оскільки кількість рівнянь менше, ніж кількість невідомих, тому що кількість рівнянь 2, кількість невідомих 5, то звідси робимо висновок, що вона 100% є невизначеною. Тому що, чому? Тому що у нас будуть вільні змінні. От. І, значить, аналіз на цьому фактично завершено. Значить, нам треба далі що зробити? Розв'язати цю систему. Ну, знову ж таки, у нас є одиниця ось на цьому місці, 1,1, нам пощастило, робимо 0 під нею. Значить, зробили 0 під нею. Далі бачимо, у нас є мінус 4 і мінус 2. Значить, ми можемо що зробити? Наприклад, от взяти цю мінус 2 за базисну зміну, зробити 0 над нею. Ну і фактично ось тут робиться 0, да? Значить, і помножили другий рядок, помножили на мінус 1 другу. Другий рядок множимо на мінус 1 другу. Щоб отримати тут одиницю. І тепер насправді у нас розмаїття вибору дуже велике. Дивіться, ми можемо скласти матрицю, наприклад, одинична матриця, да? Тобто наші базисні зміни. Це може бути перша і п'ята, це може бути третя і п'ята, це може бути четверта і п'ята. Да? Або ми могли б, наприклад, якби ми все ж таки не полінувалися працювати з дробами, ми могли б зробити одиницю ось тут на місці двійки, а тут була б у нас одна друга. Да? І тоді у нас були б базисні зміни, один з варіантів перша і друга, так як мічта поета, да? Значить, могла б бути третя і друга, четверта і друга. Ну, тобто, насправді, варіантів для того, щоб записати. Розв'язати, записати відповідь, їх достатньо багато. Наші 3 помножити на 2, їх буде аж цілих 6. Але ми зупиняємось, наскільки я правильно зрозумів, мені сподобалось закрити перші 3 стовпчики оці і дивитися ось на цю одиничну матрицю. Ось, 1,1. Значить, я беру зміни x4, x5 за базисні. Тобто вони залишаються зліва, а всі решта змінні x1, x2, x3 переношу в праву частину, вони у мене будуть вільними. Ось x1, x2, x3. Значить, і тепер, користуючись правилом, записуємо фундаментальну систему розв'язків. Кожні вільні невідомі, значить, це. В принципі, оце писати не потрібно, не обов'язково. Це, скажімо так, я пишу лише для того, щоб було ну, зрозуміло, щоб ви не губилися, що мається на увазі, де яка змінна, да, стоїть. Тому це насправді писати не обов'язково, треба писати лише ось цю відповідь. Значить, кожні вільні невідомі, їх у нас x1, x2, x3 по черзі надаємо значення 1, решта вільним невідомим 0. Да? Значить, ось x1 одиниця, x2, x3 0, x2 одиниця, x1, x3 0 і x3 одиниця, x1, x2 0. Тобто, подивіться, якщо ми подивимося уважно, то це у нас виходить, оце у нас не що інше, як одинична матриця. Тобто, от вільним, якщо ми запишемо спочатку, то за правилом, то ми маємо побачити оцю одиничну матрицю. Ну, вже підставляючи ці значення в систему, в наш розв'язок, да, ми отримуємо. Значить, якщо x1 дорівнює 1, x2, x3 дорівнює 0, то x4 буде дорівнювати мінус 1, правильно? Тому що x3 дорівнює 0. І x5 буде дорівнювати, x1 тут немає, значить x5 буде також дорівнювати 0. Значить, так само ми підставляємо x2 дорівнює 1, решта 0, значить тут x2 немає, значить x4 дорівнює 0, а тут x2 дорівнює, x2 є, значить x5 дорівнює мінус 2. Ну і замість x3 підставляючи, значить, якщо підставляємо x3 одиниці, значить, то бачимо, x4 дорівнює мінус одиниця, а більше x3 ніде нема, значить, x5, x3 нема, значить, x5 дорівнює 0. Є питання?
Все, перевели. Немає. Немає. Далі. Рухаємось далі. Так, і приклад де? Ось він, значить, тут все так само, той же самий проводимо аналіз, система лінійних однорідних рівнянь. Звідки дізналися, що вони однорідні, тому що стовпчик вільних членів дорівнює нулю. Так? Значить, система лінійних однорідних рівнянь, вона завжди є сумісною. Чому? Бо вона завжди має нульовий розв'язок. Тобто, якщо ми кожній зміні надаємо значення 0, то воно задовольняє систему. Тепер ця система, конкретно ця система, має розмірність 3 на 6. Значить, кількість рівнянь тут менше, ніж кількість невідомих. А це означає, що деякі невідомі 100% будуть вільними. А це означає, що система буде невизначеною. Значить, я недаремно все це проговорю, тому що все це ви маєте також проговорювати ясно і чітко кожен раз, коли розв'язуєте задачу. Так, ну і І тепер. обов'язково писати це в якомусь Ну, відповіді. скажімо так, на перших порах бажано це писати. На перших порах бажано це писати, але хоча б самі для себе проговорювати. Тому що, ну, знову ж таки, тут загальнофілософське питання. Ми то з Оксаною Валентинівною підемо з вашого життя, а вам з цим потім жити. І якщо у вас не буде певної дисципліни при розв'язанні математичних задач, то відповідно. Давайте так, скажу інакше, з позитивного боку. Якщо у вас буде певна дисципліна при розв'язанні задач, то багато задач будуть у вас розв'язуватись просто автоматично. Отак буде краще звучати. Тому, скажімо так, ми, можливо, з Оксаною Валентинівною не будемо вимагати, щоб але на перших порах самі для себе це треба робити для того, щоб причати себе до дисципліни. Так, Оксана Валентинівна, відповів на Да. питання. Так, Відповідь. все правильно. Рухаємось далі. Значить, знову ж таки, нам пощастило, ось тут у нас у першому стовпчику стоїть одиниця. Ось вона, да, значить, робимо нулі над нею і під нею. І міняємо місцями, ставимо одиницю на перше місце. Ось ми поставили одиницю на перше місце. Значить, знову ж таки, тут у нас є багато чого, значить, важко що-небудь тут зрозуміти, але легко, якщо подивитися уважно, легко помітити, що третій рядок він буде пропорційний до другого. Да? Значить, можна третій рядок отримати з другого шляхом множення другого рядка на 2. Да? Тому ми можемо легко зробити з третього рядка нульовий, помноживши другий рядок на мінус 2 і додавши до третього. Ну і тепер, значить, знову ж таки про вибір. Тут без дробів ніяк не обійтись, тому що у нас немає жодної одиниці, і всі числа вони взаємно прості. Тобто тут у них немає спільного дільника, щоб можна було на нього подивитися, тому що 19, наприклад, просте число, і ми можемо. І нам треба вибрати змінну або тут от число по факту, з яким ми будемо працювати, щоб з нього робити одиницю. Ну, зрозуміло, число мінус 19 відпадає, бо здробимо 1,19 працювати, ну, здробимо з знаменком 19 працювати Не цікаво. важко. Тепер далі. Серед дробів, серед чисел 8 і 4, ну, зрозуміло, якщо віддавати перевагу, то 8 треба також виключити. Тому що дріб 1 четверта виглядає все ж таки набагато краще, ніж дріб 1 восьма. І тепер залишається у нас або 1 п'ята, або 1 четверта. Ну, знову ж таки, з міркування таких от міркування десятичного дробу, то дріб 1 п'ята виглядає трошки простіше, ніж дріб 1 четверта. Хоча 1 четверту, ну, насправді отримати простіше, да? Треба 2 рази поділити на 2.
Але з точки зору математичних записів, дріб 1/5 містить один десятковий знак після коми, а дріб 1/4 містить два десяткових знаки після коми. От я не хочу писати зайві знаки. Ну, лінива людина я. Ну, що тут зробиш? Значить, Як тому усі. що? Як усі. Так, як усі. Треба лінь перетворювати на це. Прогрес. Недостаток і достоїнство російською мовою, а українською. Недоліки і От недоліки, да, треба лінії з недоліків перетворювати на доліки, да? недоліки, нехай так. На переваги. На Здається, перевагу. так. Значить, треба з недоліків на переваги. І, значить, таким чином ми робимо одиницю на місці оцієї мінус п'ятірки або оцієї мінус п'ятірки, помноживши другий рядок на мінус 0,2. Тобто ми переходимо до десяткових дробів. І тепер ми робимо одразу нулі вже над цією мінус п'ятіркою або над цією мінус п'ятіркою, помноживши другий рядок на 0,4 і додавши до першого. Тобто дробів ми уникнути ніяк не можемо, але як то знову ж таки мені дуже подобається, якщо революцію, чи як там, якщо революцію уникнути неможливо, то треба її очолити. Так от і тут, якщо ми не можемо уникнути дробів, то треба їх очолити і робити вже так, як нам буде зручніше і простіше. Ось, значить, от ми зробили, і ось наші бачимо насправді одинична матриця, або ось ця одиниця, і ця одиниця, або ось ця одиниця, і ця одиниця. Тобто у нас є два варіанти. Ну, так як я дивлюся, я обрав перший варіант за базисні зміни першу і третю. Тобто ці системи я записав у вигляді. Ну, цю розширену матрицю у вигляді системи я записав. А ще останнє третє рівняння, воно складається з самих нулів, воно не інформативне, тому тут тільки третього рівняння немає. Значить, за вільні зміни я беру, точніше, за базисні зміни я беру x1, x3, вони залишаються зліва, решта переноситься вправо, це будуть вільні невідомі: x2, x4, x5, x6. Значить, знову ж таки, якщо ми, скажімо так, от цього ще не робили, да, x1, x3, от, припустимо, ми туди ще нічого не писали, то от та матриця, яка складається на початку, коли ми пишемо вільні зміни x2, x4, x5, x6, за правилом, то ми от побачимо цю одиничну матрицю. Значить, після того ми підставляємо, і у нас відкриваються наші значення, які мають бути. Так, є питання з цього приводу? Нема, нема. Немає. Да, все зрозуміло, да. Ну, знову ж таки, насправді тут ще, ну, наскільки це, скажімо так, можливо, цей фокус робити. Не треба от одразу його поспішати робити, але його треба мати на увазі. Значить, дивіться, ось наше. От те, що у нас було по стовпчиках, мінус 1,2 і 1,6, ось вони 1,2 і ось 1,6. Тобто вони перетворились у рядок. А що ось біля зміни х4, наступна наша вільна змінна, да? Мінус 0,6 і плюс 0,8, ось вони перетворилися ось і ось. Да? Тобто те, що у вас тут записано в стовпчик, тут воно перетворюється в рядочок. От відбувається транспонування. Да, ось тут у нас що стоїть біля x5? Біля x5 тут стоїть 0, x5, да, значить 0 мінус 1, ось у нас перетворилося на 0 мінус 1. І врешті-решт мінус 1 ціле. А, там Наче там хотіли 1,6. нашу, да, от, да. І мінус І мінус. 3,8 вони перетворилися ось. Ну, я ж кажу, з цим фокусом поспішати не потрібно, але, скажімо так, для перевірки його можна використовувати. Я би сказав так. Краще його використовувати для перевірки. Так, ще питання є з цього приводу? Та ні, нема.
Тут Да. саме важке це зрозуміти, що на що помножати, щоб вийшло, що ще нам потрібно. Ну, ми просто підставляємо. Це, Зрозуміло. Алгоритм зрозуміло. тобто, Ні, тут. змінна x2 дорівнює одиниці, x4 нулю, x5 нулю, x6 нулю, підставляємо сюди. x2 Так. одиниці, x4 нулю, x5 нулю, x6 нулю. Отримуємо, що x1 дорівнює мінус 1,2. Я мала на увазі на етапі, коли ми матрицю доводимо до потрібного вигляду. Ну, да, тут треба Так. пам'ятати оцей ступінчастий вигляд. Да. Ступінчастий вигляд, одинична матриця як результат, як Багато вимога. помилок робиться на цьому етапі. Я про це кажу. Ну, practice makes perfect. Вот. Да. Практика веде до, ну, практикування веде до досконалення. Так, Так. може переходити далі? Да, далі, далі, да. Поїхали далі. Значить, дослідити та розв'язати систему лінійних рівнянь методом Гаусса залежно від значень параметра лямбда. Ну, тут золоте правило таке: не чіпляти лямбда до того часу, доки його не можна не зачепити. Тобто, от скільки можливо лямбду не чіпати, от стільки його не треба чіпати. І вже чіпаємо тоді, коли ми його не зачепити не можемо. Оце таке правило, яке, ну, скажімо так, я сам для себе випрацював при розв'язанні цих прикладів, і воно начебто працює. Начебто працює, хоча насправді, знову ж таки, от, ну, будемо дивитися на ці приклади. Насправді тут, ну, перший приклад це зрозуміло, а другий приклад, там третій, там інколи буває незрозуміло, як до цього дійти. От, ну, це все, скажімо так, певним чином досвід, і так чи інакше ми до цього дійдемо. Значить, і ще, от знову ж таки, Оксана Валентинівна казала про помилки в попередньому прикладі, а я про помилки в цьому прикладі одразу скажу. Значить, найчастіша помилка, студенти починають бачити випадки там, де їх нема. Тобто вони починають ділити на випадки там, де цього робити не потрібно, розглядати випадки. А ще раз, як цьому протидіяти? А цьому протидіяти саме цим правилом, що ми не чіпаємо лямбду доти, доки його не можна не зачепити. От якщо ви будете використовувати це правило, то ви не будете розглядати зайві випадки. І так, значить, знову ж таки, все зрозуміло, ми записуємо систему у вигляді розширеної матриці. Ось вона. Значить, тепер, дивіться, у нас на місці 1,1 стоїть лямбда. І от нам дуже хотілося б, наприклад, зробити під нею 0 і так далі. Але цього категорично робити не можна. Чому? Тому що у нас під лямбда стоїть не лямбда. У нас стоять одиниці, ми можемо по факту що зробити? Одну з один, поміняти, наприклад, перший і третій рядок місцями і отримати ось тут одиницю. Тобто отримати одиницю без використання другого елементарного перетворення, а лише першим. Да? От у стовпчику стоїть одиниця. І перед тим, як це зробити, ми робимо нулі, вже одразу готуємо нулі. Значить, третій рядок множимо на мінус 1, додаємо до другого, робимо тут 0. Третій рядок множимо на мінус лямбда, додаємо до першого, робимо 0 ось тут. Потім міняємо місцями перший і третій рядок. Да? Значить, отримали ось таку систему. А щось наша одиниця, і по факту лямбда ми поки не зачепили. Ну, точніше, ми тут використали лямбда, але в тому сенсі, як ну, в тому значенні, як я мав на увазі, ми ще його не зачепили. Тепер далі, знову ж таки, дивіться. От у нас стоїть лямбда мінус 1. За Погано чутно вас. що? Погано чутно вас. Погано чутно, але це, мабуть, зв'язок. Я думаю, що да, це дивлюся зв'язок по цьому, по в записі, оскільки записується на мій комп'ютер, то все має бути чітко. Просто гучніше кажіть просто і все. А я не можу гучніше, я вже гучно кажу.
півквартири мене чує. Так. Так, слухаю. Значить, це просто зв'язок. Це дійсно зв'язок. Значить, тепер з цим лямбда мінус один. От нам тут насправді хочеться мати одиницю, але ми ще не поспішаємо. І одиницю ми, значить, ми бачимо, от під цим лямбда мінус один знаходиться один мінус лямбда. Значить, ми можемо зробити нуль. Значить, наша перша мета насправді провести аналіз. А для того, щоб провести аналіз, ми маємо звести до ступінчастого виліду. От ця одна сходинка у нас вже є, і тепер ми маємо зробити ще одну сходинку. Цю сходинку робити легко і просто. Треба друге рівняння додати до третього. Так? І ось ми отримали ось наш ступінчастий вигляд, який ми отримали матрицю ступінчастого вигляду. І отут у нас починаються випадки. І отут у нас починаються випадки. Значить, де джерело випадків? От нам хочеться ось тут зробити, щоб була одиниця. От на цьому місці. Але ми можемо зробити одиницю на цьому місці лише за умови, що лямбда не дорівнює одиниці. Тому що якщо тут лямбда дорівнює одиниці, і тут у нас стоїть 0, то одиницю ми там ніяк не можемо зробити. Перше елементарне перетворення нам не допоможе, друге елементарне перетворення не допоможе, і третє також. Тому ми можемо тут зробити одиницю лише, якщо лямбда відмінна від одиниці. І ще один випадок. Значить, одразу сюди приєднуємо. Для того, щоб тут у нас було число не нульове, лямбда не має дорівнювати ні одиниці, ні двійці. Тобто ми розглядаємо перший випадок, лямбда не дорівнює ні одиниці, ні мінус 2. Значить, що нам це дає? Нам це дає, що ми можемо просто поділити на, ну, по факту помножити на обернені, або позбутися оцих спільних множників. Да? Тобто ми виконуємо це друге елементарне перетворення із знаменником відмінним від нуля. Нема питань, да? Значить, ось ми тоді звели наша ступінчаста матриця, значить, вона більше того трикутна, отже, за аналізом ми бачимо R маленька дорівнює R велика дорівнює кількість невідомих дорівнює 3, отже, за аналізом система є сумісною і визначеною. І зворотній хід методу Гаусса. Зворотнім ходом методу Гаусса зводимо її до одиничної матриці. Ось. Да, і записуємо вже у вигляді відповіді. Ось наша відповідь конкретно в цьому випадку. Значить, перший. Є питання по цьому? Немає. Немає. Перший випадок починався з чого? З того, що у нас лямбда не має дорівнювати одиниці, і лямбда не має дорівнювати мінус двійці. Наші другий і третій випадок у нас будуть відповідно лямбда дорівнює одиниці, це другий випадок, і третій випадок лямбда дорівнює мінус два. Значить, знову ж таки, беремо нашу систему, от там, де ми залишили нашу матрицю, ось в такому вигляді, і лямбда дорівнює одиниці. Тоді підставляємо одиниці, ми отримуємо ось таку систему. Тобто тут вже лямбда немає, сходинка тут є тільки одна ось на місці одиниці. Ось одиниця дає сходинку, да? Значить, кількість сходинок і в такій матриці, і в розширеній буде одна, це менше, ніж кількість невідомих 3. Отже, система лінійних рівнянь є сумісною і невизначеною. Значить, сама система тепер перепишеться в якому вигляді? Отут, що ми можемо записати? Це буде x плюс y плюс z дорівнює одиниці. Правильно? І тоді переносимо y і z в праву частину і отримуємо нашу відповідь. Y і z будуть вільними змінними. X базисом. Є питання з цього? Немає. Немає. І третій випадок, значить, лямбда дорівнює мінус 2. Да? Знову ж таки, маємо нашу матрицю, підставляємо мінус 2
отримуємо ось, і тут бачимо, що ми бачимо, що тут у нас вона ступінчаста, але сходинки ось одна, ось друга сходинка і ось третя сходинка. Тобто у нас виходить сходинок у матриці системи буде дві, а у розширенні їх буде три. Отже, за аналізом система лінійних рівнянь є несумісною. Ну, от на цьому фактично все завершується. Можна, звісно, записати відповідь. Тобто, якщо лямбда відміною до одиниці, відміною з двох, то система є сумісною, має розв'язок. Оцей. Да, якщо лямбда дорівнює одиниці, то система має оцей розв'язок. Якщо лямбда дорівнює мінус 2, то система розв'язків не має. Так, Далі. можна рухатись далі. Да? Да. Система наступна B. Значить, тут, скажімо так, от той випадок, що насправді важко побачити і зрозуміти, як воно що працює, але все одно ми це можемо зробити. Значить, дивіться, ми бачимо, от вона так складно влаштована, але нам треба її спростити. Ми робимо такі перетворення. Від третього рядка віднімаємо перші два. Тобто перший множимо на мінус, другий множимо на мінус 1, додаємо до третього, і перший множимо на мінус 1, додаємо до третього. Що ми тут отримуємо? Чому це дає нам вже випадки? Тому що ось ми отримуємо один коефіцієнт – лямбда, 0, лямбда. І от перший випадок, який ми можемо розглянути, це якщо лямбда дорівнює нулю. Тоді що ми отримуємо? Якщо лямбда дорівнює нулю, ми отримуємо, що ось тут у нас буде 0, а ось тут у нас буде не 0. Да? Тобто у нас виходить система R маленька дорівнює 2, а R велике дорівнює 3. Да? Тобто система лінійних рівнянь є несумісною. Чому? Бо є рядок типу 0 дорівнює не 0. Так, є питання з цього приводу? Ні, нормально. Немає. Значить, тепер рухаємось далі. Значить, другий випадок. Ми продовжуємо, значить, перший випадок, якщо лямбда дорівнює нулю, то другий випадок тоді нехай лямбда відмінна від нуля. Що це нам дає? Це нам дає, що ми можемо от на місці ось тут або ось тут отримати одиницю. Да? Ми множимо третій рядок на одиниці поділені на лямбда, тому що лямбда не дорівнює нулю, міняємо місцями. Отже, ми отримали ось таку систему. Да? І ось у нас одиниця. Тепер далі. Далі. Значить, ми робимо, от ми отримали тут одиницю, і під нею будемо робити нулі. Ось тут і ось тут. Ну, насправді, можна було спробувати робити нулі ще ось тут. Тобто ось наша одиниця, де ми могли зробити нулі над нею і під нею. Або ось у нас одиниця, ми могли зробити нуль під нею. Але, ну, скажімо так, давайте це залишимо для домашньої вправи, щоб подивитися, як ну, це зробити, але скажу одразу, тоді виходить, що ми одразу виходимо на великі многочлени, тому що тут треба буде, да, дивіться, щоб зробити ось тут, наприклад, ось тут 0, нам треба перший рядок помножити на мінус лямбда і додати до другого. І ось у вас уже тут лямбда плюс 3, ви множите на мінус лямбда, додаєте сюди, ви отримаєте многочлен другого степеня. І ось з ним треба буде працювати. Ну, ми врешті-решт так і так будемо працювати, але, ну, коротше, вся справа в тому, що, наскільки мені здається, цей спосіб, що я зараз знайшов, він є, ну, поки найпростішим, на мій погляд. Оптимальніший.
Значить, отже, ми беремо цю одиницю за базисну змінну і робимо під нею нулі. Значить, отримали нулі, і ось вже ці квадратні множчлени, вони ось з'явилися, вони у вигляді вільних членів. Тепер далі. Але ось тут, після цієї, от коли ми дійшли до цієї матриці, значить, тут легко виділити другий підвипадок. Значить, це який? Дивимося, у нас отут лямбда мінус 1, лямбда мінус 1 і тут лямбда мінус 1. Пишу. Тобто ми можемо вважати, розглянути випадок, лямбда дорівнює одиниці. Значить, тоді система перепишеться ось в такому вигляді. Да, і ми її можемо вже розв'язати, ось ми її розв'язали. Значить, ну, насправді вона вже тут розв'язана, базисні змінні, які Y і Z. Значить, X вільне невідомо, ось ми її розв'язали. І наступний підвипадок, який? Підвипадок 2b, що лямбда не дорівнює нулю, це сам другий випадок, і лямбда не дорівнює одиниці. Тоді ми можемо що зробити? Ми можемо позбутися від цього лямбда мінус 1, да, поділивши на нього, і отримаємо ось тут одиниці. Тепер, ось знову ж таки, за базисні зміни можна взяти третю змінну і другу змінну і зробити ось тут 0. Ми другий рядок множимо на мінус 1, додаємо до третього. Значить, тоді ми маємо ось такий вигляд. Знову ж таки, ми можемо що зробити? Оскільки лямбда відмінна від нуля, це прописано у нас в цьому випадку, під випадку 2b, да? Ну, це другий випадок, і в другому випадку лямбда не дорівнює нулю. То ми можемо зробити ось тут одиницю, поділивши ще на лямбда. І для того, щоб воно було якось структуровано, ми ще міняємо місцями перший і третій рядок. Значить, отримаємо ось таким чином. І робимо нулі вже під цією одиницею. Ось звели до одиничної матриці. Значить, ось розв'язок і ось наша відповідь. Причому те, що ми випадки знайшли правильно, говорить про що? Про те, що у нас, дивіться, ці випадки, якщо вони дають принципово різні розв'язки. Да? Якщо оце, то тільки один розв'язок. Якщо лямбда дорівнює одиниці, то їх безліч. Якщо лямбда дорівнює нулю, то розв'язків немає. Якби ми там десь випадки, можливо, знайшли б неправильно, то у нас, можливо, було б, якщо там лямбда не дорівнює цьому, а потім, якщо лямбда дорівнює цьому, то буде один розв'язок. От. А у нас все, скажімо так, добре, ми всі випадки визначили правильно. Так, є питання? Ні, нема. Немає. Ну і врешті-решт останній приклад, здається, на сьогодні приклад С. Він вже трошки простіший. О той Б, мабуть, саме найскладніший, але все одно тут є над чим подумати. Да? Значить, знову ж таки, бачимо, ось тут у нас лямбда є усюди, крім, можливо, цього вільного члена одиниці. Да? І треба щось з ним робити. Значить, що ми робимо? Ми беремо оцей другий рядок. Значить, віднімаємо його від першого і від другого. Вибачте, другий рядок віднімаємо від першого, від третього, і в третьому рядку отримуємо цю одиницю. І її ставимо на перше місце. Ось так. Тепер далі. Далі. У нас, ну, можна було б робити ось тут нулі, але ну, от знову ж таки, тут
чесно кажучи, прямо зараз я не можу пригадати, чому саме так. Ну, може, просто покрутиви вийшло, але краще за все спочатку зробити нулі над цією двійкою. От ми робимо нулі над цією двійкою, отримуємо ось тут нуль, да? Але другий рядок бачимо, ось він має такий вигляд. Так? І можемо вже зробити 0 під цією одиницею. Тут буде все простіше. Значить, робимо 0. Коротше, ми отримаємо матрицю. Вона вже майже одинична, тільки оце лямбда не дає нам спокою. Да? Значить, і відповідно два випадки тут легко бачити. Або лямбда дорівнює нулю, тоді ми маємо ось таку систему, тоді z дорівнює нулю, x дорівнює одиниці, а y немає. А це означає, що y може бути яким? Будь-яким. І врешті-решт другий випадок, якщо лямбда відмінна від нуля. Якщо лямбда відмінна від нуля, тоді ми можемо друге рівняння помножити на одиниці, поділити на лямбда. І ось маємо, да, єдиний розв'язок. Так, ну і на цьому все. Добре. Я що ще хотів наголосити. Отут у мене в прикладах просто ось відповіді треба писати усюди, ну для трошки економії місця і так далі, і там в принципі все очевидно, то відповідь написана лише, от саме слово відповідь і сама відповідь лише у прикладі Б. Але принципово відповідь треба писати усюди. Бо це певна дисципліна математична, все Так, правильно. так. Умова, що зробити, і обов'язкова відповідь. Так. Все тоді, Правильно. виключайтесь. Все тоді, значить, добре, поки ми завершуємо, значить, на наступний раз продовжимо. Все, до побачення.